Мої вітання у студії Аліна Примак. Станом на 13-ту годину рятувальники тричі виїжджали на виклики для ліквідації наслідків негоди у Рівному та один раз надавали допомогу у Млинівському районі. Про це повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мальник. На вулиці Павлюченка у Рівному демонтували металевий дах господарчої будівлі. Сюди рятувальників викликала власниця приватного господарства. На місце події журналісти ЮА «Рівне» прибули близько 12-ї. Власниця помешкання двері нам не відчинила. Покрівля даного будинку із легкого композитного матеріалу, через сильний порив вітру, якби його не демонтувати, відповідно, воно несло серйозну загрозу життю та здоров'ю громадян, які там проходили, а також могло пошкоджити автотранспортні засоби, які розташовувалися поруч. Загалом ситуація в нас перебуває під контролем обласного управління ДСНС, наші співробітники разом з комунальними службами намагаються ліквідовувати наслідки негоди. Жертв постраждалих немає. За інформацією Дмитра Мальника, сьогодні рятувальники також взяли участь у ліквідації 4 повалених дерев у Рівному. Одне з них вранці перекрило рух транспорту вулицею Дубенською. На час приїзду наших журналістів стовбур вже прибрали з дороги, а працівники міськсвітла ремонтували вуличне освітлення. Інше дерево впало на тротуар на перехресті вулиця Шухевича та князя Володимира. Очевидців цієї пригоди на місці ми не знайшли, а ці кадри відзняті близько 11-ї ранку на перехресті вулиці Жуковського та Соломії Крушельницької. Тут повалене вітром дерево також обірвало електромережу. На місці події ми застали працівників тресту зеленого господарства. Зараз на даний час чекаємо електриків, щоб відключили, тому що порвали провода, вони під напругою, люди не мають права працювати і не можуть. Подальшому відключать провода, буде порізане. Гілля буде утилізована, дрова будуть спалені. Воно рахується так, як наше, тресту зеленого господарства дерево. Ну, воно, бачите, не аварійне, нічого. Впало в зв'язку з погодніми умовами. Таке буває в нас. У нас не тільки тут попадало, повертало з коріння. Воно на Київській так само лежить два дерева. Потім лежить на Шухевича, на Дубинській поламало дерево. Ну, така зараз погодні умови такі. Станом на 10-ту ранку у зв'язку із негодою на гарячу лінію Рівненського міськвиконкому звернулися мешканці за 11 адресами. Про це повідомив заступник начальника управління ЖКГ Рівного Володимир Лап'юк. За його слів, виклики були про падіння дерев, а також про зірвану тролейбусну лінію. Як розповів керівник обласного гідромоцентру Богдан Масовець, сильний вітер на території Рівненщини не вщухатиме ще впродовж дня. Ми спостерігали цих два дні, 10-11 березня, вітер до 27 метрів в секунду. Це є другий рівень небезпеки, помаранчевий. Завтра у нас 12 березня ми очікуємо також пориви вітру. Він буде сягати до 20 метрів в секунду, трошки вже менше буде. Це вже у нас жовтий рівень небезпеки, тобто перший. І температурні показники протягом цих всіх наступних днів, а це три дні. Тобто по ночі в нас будуть заморозки, цей циклон приніс заморозки. Вночі температури сягатимуть до мінус 6 градусів морозу, а протягом цих днів трьох температурні показники протягом дня будуть сягати до плюс 10. І очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Речниця Рівнеобленерго Алла Ліхачова пообіцяла надати інформацію про пориви лінії електропередач після 14:30. Більше про наслідки негоди на Рівненщині ми розповімо у наступних випусках. Щодо штормового попередження, то сьогодні на українським гідромоцентром оголошено по всій території України. У більшості областей помаранчевий рівень небезпеки. Сьогодні на Вінниччині у місті Хмільник через пориви сильного вітру від падіння дерева загинула 29-річна жінка. Вчора в результаті падіння дерева у Вінниці загинула 11-річна дівчина. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу комунікації поліції Вінницької області Анна Олійник. Крім цього, як повідомили наші колеги з телеканалу ЮА «Житомир», від падіння шиферу з даху у Коростишеві загинула жінка. Володимира Самойлова, якому інкримінують співучасть у підготовці до вбивства рівненського бізнесмена Валентина Загороднюка, зі слів слідчого ізолятору госпіталізували до Рівненської обласної лікарні. Про це на судовому засіданні повідомив його заступник Олег Головчак. Сьогодні апеляційний суд мав розглядати скаргу прокуратури щодо зміни запобіжного заходу Володимиру Самойлову. Останній з 11 лютого перебуває в СІЗО з правом внесення застави в розмірі 380 тисяч гривень. Саме цю можливість і оскаржує прокуратура, однак через відсутність на засіданні підозрюваного розгляд перенесли.
11.03.2019 року довідка видана Соловйову Володимиру Олексійовичу про те, що він перебуває на стаціонарному лікуванні у відділенні інтервенційної радіології. З діагноз поставлено в нього інфаркт міокарду. Я ж не лежив його в лікарні, правда? З таким діагнозом. Ми пропонуємо відповідь на запити, який стан, чи може він приймати участь, чи є в тому числі в судових засіданнях, які який термін буде знаходитися. Тому, ну, звичайно, на даний час у зв'язку з таким діагнозом ми його не можемо доставити в судове засідання. Однак після надання нам відповіді на запит, який ми дійсно стан, то ми вважаємо, ну, хоча б довго, на декілька днів чи нельзя. Засідання у цій справі перенесли на 20 березня. Нагадаємо, рівнянину Володимиру Соловйову інкримінують співучасть у підготовці до вбивства. Мова йде про події, які сталися торік у липні. Того дня на парковці на вулиці Небесної Сотні буцімто виявили тіло 42-річного рівненського бізнесмена Валентина Загороднюка. Згодом у поліції повідомили, що вбивство було зімітоване. Виконавців затримали того ж дня. Згідно з матеріалами слідства, в підготовці до замаху на вбивство, окрім Володимира Соловйова, також підозрюють рівнянина Володимира Шевчука та Ігоря Мокринського, які нині у розшуку. Кандидат у президенти України Юрій Дерев'янко у суботу побував у Рівному. З-поміж іншого, під час зустрічі він ознайомив присутніх з основними тезами своєї програми. Зустріч з кандидатом президента України Юрієм Дерев'янком відбувається в конференц-залі готелю «Мир». Я дізнався про зустріч сьогодні з паном Юрієм зі слів сина. Ми вирішили, у нас, скажімо, навіть так сімейно, так і ми внучку взяли на цю зустріч. На кожному стовпі був. На кожному стовпі. Я йшов вже тиждень тому, подивився Юрій Дерев'янко. На якомусь оголошенні на базарі. Вирішила. Тільки тому, що я тут недалеко, а не тому, що я звідкись їду. Мені сказав колега, Дерев'янко мені так, як особистість, подобається. Під час зустрічі кандидат розповідає присутнім про свою програму. Ми просимо розповісти про основні відмінності від інших учасників виборчих перегонів. Це є цифрова держава, це коли ви через свій комп'ютер, через свій телефон можете не тільки замовити будь-яку послугу, це коли у вас є безкоштовний інтернет на перших кілька років, від 3 до 5 років по всій країні. Це боєздатна українська армія. І третє – це спільний з нашими партнерами, які є підписантами Будапештського меморандуму і які ввели санкції проти агресора, крім Росії, звісно, формування спільного фінансового плану і спільної стратегії дій. Озвучені тези кандидата Юрія Дерев'янка просимо прокоментувати політолога Петра Долганова. В Україні все ж таки парламентсько-президентська республіка. І з того, що пропонує пан Юрій Дерев'янко, перш за все, можна виокремити такі пункти, які є прерогативою Верховної Ради України. З таких дійсно президентських пунктів, що пропонує пан Юрій Дерев'янко, це зовнішньополітичні ініціативи, це Балто-Чорноморський Союз. Зважаючи на те, що Україна не є членом НАТО, а країни Прибалтики і Польща туди входять, що Україна протидія Росії, а одна з країн, яку часто включають в Балто-Чорноморський Союз, це Білорусь, вже в орбіті впливу Росії і не бачиться якихось перспектив змін у цьому напрямку. Тут теж ситуація виглядає не дуже реалістично. Галина Баранчук, Павло Ільчук, новини ЮА, Рівне. Автомобіль «Мерседес» на автодорозі Київ-Чоп в'їхав у причіп вантажівки «Рено». Це трапилося вчора о 21-й годині неподалік села Гранівка Радивилівського району. Про це повідомила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції Ольга Ангелова. Слідчо-оперативна група встановила, що 28-річний місцевий житель за кермом «Мерседеса» не дотримався дистанції. Внаслідок ДТП водія легковика затисло в салоні машини, розповів речник служби порятунку області Дмитро Мельник.
Його діставали за допомогою спецобладнання радивилівські рятувальники. Водія госпіталізували до реанімаційного відділення Радивилівської райлікарні. Стан чоловіка важкий, у нього діагностували відкриту черепно-мозкову травму, перелом лобної кістки та рвані рани обличчя. Про це повідомила Ольга Ангелова. 27-річний житель Черкаської області, що перебував за кермом вантажівки, не постраждав. В обох водіїв відібрали зразки крові на стан сп'яніння. 25-річного експерта Рівненського наукового дослідно-експериментально-криміністичного центру МВС України звільнять з роботи за керування на підпитку процесу спільному, сьогодні повідомив очільник установи Андрій Семчук. Він додав, що чоловік працює майже рік, є хорошим спеціалістом і втрачати його шкода. Проте вчинок експерта несумісний із його діяльністю, принципами НДК КП. Та не може бути виправданим. Наказ про звільнення підписати керівник пообіцяв завтра, як тільки працівник повернеться з відпустки. Нагадаємо, 8 березня близько 3-ї години ночі експерт на своїй машині в'їхав у інший легковик. В останнього, крім водія, було четверо пасажирок. 18-річній дівчині знадобилася шпиталізація. У водія БМВ, зі слів поліцейських, були виражені ознаки сп'яніння. Проте пройти тест він відмовився. Наразі у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. До зустрічі!